Функціональні обов'язки та організацію роботи правоохоронців з охорони громадського порядку на виборчих дільницях обговорили з працівниками міліції тернопільські представники громадської організації «Комітет виборців України». Послухати корисну інформацію щодо дій правоохоронців під час виборчого процесу прийшли начальники служб та відділів, а також особовий склад, який буде задіяний на охороні громадського порядку під час місцевих виборів. Представник громадської організації Ігор Ковалик розповів правоохоронцям про основні принципи виборчого процесу та завдання, покладені на працівників міліції щодо забезпечення проведення виборів. Значить, ці тренінги проводяться для того, щоб працівники міліції розуміли, яким чином реагують громадяни, яким чином реагує виборча комісія на їхні дії, як мають вони співпрацювати з виборчими комісіями різних рівнів, з територіальними, з дільничими виборчими комісіями, які в них є можливості для підтримання законності на виборах. І де починається, а де завершуються їхні можливості, скажімо так. Присутнім навели типові порушення, які можуть виникнути на виборчих дільницях, такі як незаконна агітація, документування фактів підкупу виборців, пошкодження печаток, скриньок з бюлетнями. Також обговорили дії працівників міліції в різних надзвичайних ситуаціях, повідомлення про злочин поза межами виборчої дільниці, замінування, пожежа тощо. Юрист Володимир Курило відповів на запитання присутніх щодо правових дій працівника міліції, нагадав правоохоронцям їхні права та обов'язки під час забезпечення охорони громадського порядку на виборчих дільницях, а також про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства. 25 жовтня на Тернопільщині працюватиме 1183 дільниці. Працівникам міліції, котрі забезпечуватимуть правопорядок під час виборів, роздали методичні посібники, у яких зібрано практичні поради та алгоритм дій правоохоронців на основних етапах виборчого процесу. Завжди можна оцінити, що якщо міліція присутня на виборах, то вибори відбудуться законно.